Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події середи, 6 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Кам'янець-Подільська художниця та ткаля Юлія Степанюк, чиї дві перші роботи ви зараз побачите – це «Гобелен» і «Акварель». В числі 19 художників України, їхні картини ви також зараз побачите, пройшла відбір на виставку в посольстві Словаччини в Україні. За словами художниці, це буде презентація українських живописців та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва 13 березня в Києві. За це право змагалися понад 200 творчих людей України, які представили на суд журі більше 500 своїх робіт. І в кожній зображали словацький пейзаж, побут словаків або їхні портрети. Юлія Степанюк каже, Хмельницьку область на виставці представляла вона одна, і це буде для неї вже 6-та всеукраїнська виставка в 2019 році. Колекція Хмельницького обласного художнього музею поповнилася новим буклетом листівок із назвою «Образ жінки». До нього входять 16 листівок, на яких зображені картини хмельницького художника-графіка, заслуженого художника України Михайла Андрійчука. На презентації побувала Тетяна Ворожцова. Це зустріч хмельницького художника-графіка Михайла Андрійчука зі студентами, які навчаються на факультетах мистецтв. Чоловік розповідав про те, як вирішив стати художником. Поділився деталями написання картин у різних техніках. Представив буклет листівок. Наприкінці минулого вже року, 2018-го, художній музей випустив буклет листівок, присвячений творчості заслуженого художника Михайла Омеляновича Андрійчука. А до даного буклету увійшло 16 листівок, які презентують тематику жіночих образів у творчості художника. Серед цих листівок є як і роботи з фондів художнього музею, так і роботи з приватної колекції митця. Наклад буклету – 500 примірників. До нього увійшли роботи, виконані у авторській техніці Михайла Андрійчука. Якщо порівнювати інших художників, то саме на його роботах це виглядає, з одної сторони, як і природність, а з другої сторони, як його власне бачення. Ну, для мене є честь його сюди попасти, тому що я також художник. Його лекція – це для мене як натхнення на майбутнє якісь там твори. Тому мені його річ сподобалась тим, що він це все так розказував, і так ніби тепло. Його розповідь, його і вся історія, його ці картини, і для мене це сильно, мені це сильно сподобалось. У його роботах зображена жінка, котра працює – Шевченківська Катерина. Про образ жінки, який відтворює художник у своїх полотнах, Михайло Андрійчук каже, кожна ідея потребує вираження певного образу. Жінка – це для мене Бог, муза, подруга, дружина. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини «Поділля-Центр». 32 медалі здобули хмельницькі спортсмени на першому етапі Кубка України з бразильського джиу-джитсу у Львові. Ще 20 – на відкритому чемпіонаті Івано-Франківської області з греплінгу. Про це повідомив президент Академії ММА «Дамас» Дмитро Павлюк. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України з панкратіону, який відбудеться у Черкасах. Ці вихідні у нас досить були насичені на змаганнях. Ми у суботу відвідали чемпіонат Франківської області з греплінгу «Гіногі». І звідти ми одразу вже поїхали на Львів, де ми були на першому етапі Кубку України з бразильського джиу-джитсу, який проходив у місті Львові. Ми повезли від Франківської області від Академії «Майдамаск», ми повезли 50 чоловік. І загалом в кожному етапі ми здобули певні місця. У Франківську ми здобули третє командне місце, ми взяли. І у Львові це тільки був перший етап, він тільки буде підсумок за 4 етапи буде, то в Ахманці наші здобули біля 30 медалей. Волочиський агробізнес переміг у футбольному турнірі Кубок міського голови, повідомляє президент футбольного клубу «Поділля-Хмельницький» Євген Бейдерман. За його словами, за головну нагороду агробізнес Волочиська змагався з хмельницьким «Поділлям» та переміг з рахунком 1-0. Гол забив гравець Богдан Семенець. Євген Бейдерман каже, змагання серед 8 футбольних команд, професійних та аматорських, влаштували задля підготовки до ігрового сезону. Це дуже хороші для зборів спаринги. Спаринги з дорослими чоловіками, які здобували Кубок області. Були якось чемпіонами області, тому для наших хлопців це гарний досвід. Нагадаю, футбольний турнір «Кубок міського голови» розпочався в лютому і тривав майже місяць на полі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Зараз до вашої уваги на каналі «Поділля Центр. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.